глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Одеса останніми днями зазнає ракетних атак армії РФ, проте ворожі війська так і не змогли захопити місто. Експерти вважають, що ризик штурму Одеси значно знизився, а висадка десанту малоймовірна. Про це йдеться в матеріалі РБК «Україна. Чи готує Росія штурм Одеси і що стоїть за атаками ворога на місто і область?». У матеріалі зазначають, що на початку війни місцева влада побоювалася, що Росія буде штурмувати Одесу, зробивши комплексну атаку. Її мало здійснювати наземне угруповання, яке базується в Херсонській області. Однак окупанти не змогли пробитися через Миколаїв і Вознесенськ. Друге угруповання мало зайти з Придністров'я. Так, полковник запасу ВСУ, військовий експерт Сергій Грабський стверджує, що основна роль відводилася військам з Херсонського напрямку. Але вони вже два місяці стоять на кордоні з Миколаївською областю, намагаючись пробити оборону. Водночас для атаки з Придністров'я у РФ не вистачає живої сили і техніки. Збільшити контингент в Тирасполі поки неможливо, оскільки Україна не пропустить літаки через свій повітряний простір. А через Румунію Росія не ризикує цього робити. Висадка десанту. Щодо цього питання експерти вважають, що зробити це в Одесі дуже важко через можливі втрати. А вони, за їхніми словами, будуть колосальними. У зв'язку з цим окупанти в якості потенційного плацдарму, ймовірно, вибрали південну частину області. Але перша проблема цього плану – це відсутність ППО. Після того, як флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» був потоплений, у них немає прикриття ППО. Тому зараз вони намагаються взяти під повний контроль і встановити стаціонарні системи на острові Зміїни, які могли б забезпечити повітряне прикриття десанту, пояснив військовий експерт Михайло Жирохов. Він також зазначив, що у Росії дуже обмежені сили і засоби для висадки. За словами Грабського, до початку повномасштабної війни в Чорному морі РФ зосередила 11 десантних кораблів. Їхня загальна спроможність становила 2 бригади або приблизно до 10 тисяч осіб. Але зараз вона скоротилася вдвічі. Динаміка подій була дуже активною, але в Придністров'ї не вистачає сил і засобів. Можливість проведення десантної операції практично виключена після потоплення крейсера «Москва» і ослаблення потенціалу російського флоту. Сухопутний удар переноситься на невизначений час. Залишається тільки один з елементів – це ракетний обстріл, зазначив експерт. Через відсутність інших варіантів ворог намагається змінити обстановку в місті за допомогою ракетних ударів. Однак після масованих атак, на думку Грабського, повинен був послідувати штурм, чого не сталося. Він допустив, що ворог завдав ці удари через збій в координації між різними видами російських військ. Однак у військовій адміністрації поки не виключають можливість штурму Одеси. Спікер ОВА Сергій Братчук акцентує, що така загроза буде завжди існувати. Проте поки активної підготовки з боку противника не спостерігається. Нагадаємо, в останні дні Одеса піддається масованим ракетним атакам. Росія запускає ракети з акваторії Чорного моря і території Криму. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!